Найгучніша театральна постановка України приїхала до Львова. Ірма Вітовська та Ростислав Держипільський презентують соціально дражливу тему – виставу «Оскар та рожева пані». Онкохворий хлопчик Оскар доживає останні дні. Біля його палати з'являється випадкова людина – артистка рожева пані. Оскар, як сміє ваш Бог допускати таке? Такі хвороби! Значить, він злий чи не такий же всесильний? Так не можна говорити, Оскар, ти що, про Бога? Так не можна, сонечко, послухай мене. Бог тут ні до чого, це, як тобі сказати, хвороба, вона як смерть, вона даність, вона не покарання. Рожева пані спонукає дитину писати листи до Бога, а ще вигадує, що кожного дня він проживає десятиріччя, щоб нічого не пропустити. Це всесвітньо відомий твір Еріка Еммануеля Шмідта. Та цього разу він ожив на українській сцені по-новому. У багатовимірній сценографії із мультимедійними проекціями та музикою «Океану Ельзи». Арт-проект ініціювала київська акторка Ірма Вітовська та зібрала однодумців. Режисера Ростислава Держипільського з Івано-Франківська, звідти ж актори – маленькі і дорослі. Разом творять сучасний театр. Ми нарешті цю капсулу трішечки привідкрили і показали, що ми вміємо працювати як сучасний театр в світі. І я сподіваюся на велику нашу дорогу, не тільки внутрішню українську, а й зовнішню, для того, щоб представляти країну таким проєктом, який би був би читаєм і там, і знакою успішний. Ажіотаж навколо цієї постановки величезний. Ще й тому, що він привертає увагу до потреб невиліковних, приречених на смерть дітей. Я задоволений тим, що наш проєкт виконує місію, виконує задачу, яку ми на неї покладали. Окрім того, що зараз зібрано вже більше 260 тисяч коштів за ті декілька вистав, які ми були. Я знаю, що люди виходять абсолютно зміненими у своїй свідомості до цих проблем. Зібрані із гастролей гроші актори із Міжнародним фондом відродження скерують на виїзні служби з надання паліативної допомоги. Онкохворі діти потребують знеболювання і належних умов в останні дні. Зокрема, програма «Громадське здоров'я», яка є підтримкою, надає цю підтримку цій виставі, порушувала питання обігу наркотиків, тому що онкохворі люди потребують наркотиків і, виявляється, в наші села немає дуже багато можливостей їх доставити законно. Окрім того, сьогодні дуже гостро стоїть питання гідності людини. Ми говоримо про гідне життя, але ми забуваємо про гідну смерть. Свою соціальну місію вистава «Оскар і рожева пані» поїде пропагувати містами України, а далі йтиме на сцені Київського театру оперети. Марічка Крижанівська, Олексій Шилковий, головні новини Львова.